Привіт, вітаю майстерні, і сьогодні знову у нас випуску AR-15. Але я не буду колупатися сьогодні всередині карабіну, а мова піде про одну цікаву штучку українського виробництва, яка дозволить комфортно встановити коліматорний приціл в задній частині апера. От тут. Справа в тому, що я місяця за три тому зацікавився такою компоновкою карабіну, коли на додачу до оптичного прицілу перемінної кратності встановлюється для стрільби по ближніх мішенях, встановлюється під певним кутом відкритий коліматорний приціл. Ну, такого от плана. Я хотів поставити доктор. А це якийсь китайський Vector Optics, який я використовую як пробний полігон. Так от, встановити приціл під тим кутом і на тій відстані, яка вам потрібна, і яка буде комфортною при стрільбі для швидкого переходу в прикладці з оптики на коліматор, ну, це ще та історія. Я перепробував дуже велику кількість різних отаких от кронштейнів, які випускає і американська індустрія, і китайська індустрія, так званих кутових прицілів під 45 градусів. Жоден з них не то, щоб мене не задовольнив, жоден з них навіть не підійшов. Якийсь не підійшов за габаритами по ширині, якийсь не підійшов за габаритами по виносу в бік відносно основного прицілу, якісь банально не підійшли по куту або по висоті розташування карабіну. І в якийсь момент я зрозумів, що кут 45 градусів – це теж не саме ідеальне рішення. І от завдяки наполегливості мого співклубника Сергія Сезіна і компанії, українській компанії Molot Gun, яка виробляє тюнінг для зброї, з'явився такий цікавий продукт – боковий кронштейн. От він. Для компактних відкритих прицілів, для встановлення на різ шину верхню апера під кутом 31 градус. Це виявилось досить таки важливо, цей кут 31 градус, а не 45, бо набагато зручніше. Крім того, хлопці досить добре продумали конструкцію кронштейна, потім я детальніше його покажу. От. І кронштейн дозволяє на декілька міліметрів поміняти боковий навіть винос. І що саме головне, для цієї платформи, для цього кронштейна, не потрібні отакі от монструозні перехідники, які суттєво збільшують висоту розташування вашого коліматорного прицілу. Причому, щоб ви розуміли, оце грання з встановленням коліматорного прицілу на традиційні кронштейни, воно мене супроводжувалося там спробую поставити замість компактного найфорсу отакий триджикон, не стало. Дійшло до того, що я поміняв навіть кільця, на яких встановлюється приціл, вибрав отакий більш компактний варіант від Aero Precision, і все рівно не допомагало. Ну, про кільця ми якось поговоримо в наступному випуску, про кільця, про моноблоки. От. А зараз повернемося до кронштейна. Отже, рішення Molot Gun на даний момент, я не зможу сказати за весь світ, але в Україні і в доступному, напевне, нам зарубіжжі, воно найбільш універсальне. Кронштейн виготовлений з алюмінієвого сплаву, досить міцний. І зараз я вам покажу ближче, як на нього встановити приціл і як можна поміняти той же самий винос по відстані від основного прицілу. Так, ну от сам кронштейн. Нехай вас не лякає ця гумова проставка. Я вже її приклеїв. Це захисна прокладка для мого доктора. Але вона нам не заважатиме. Значить, цей кронштейн, він підходить для більшості доступних в Україні, популярних в Україні коліматорних прицілів від компактних, від відкритого типу. І навіть в моєму випадку кронштейн вже підігнаний під мої індивідуальні особливості. От тут така стоїть 4-мм підвищуюча проставка. Це вже ця окрема деталь, це моє спецзамовлення, тому що в базі мені було незручно, але за відгуками тих, хто придбав вже такий кронштейн, поставив собі, більшість обійшлися без неї. Ну, так в мене розташована голова, так в мене розташовані очі. Зараз підійдемо ближче. Так. Отже, покажу крупніше. І так, що ми маємо? Ми маємо три основних частини. Власне, перша частина – це основа, яка кріпиться на різ шину або пікетіні. От вона.
На цій основі встановлений виносний в бік кронштейн, ось він, і безпосередньо платформа монтажна для коліматорного прицілу. Що цікаво, якщо ви звернете увагу, то монтажні гвинти, які кріплять між собою основу, що встановлюється на апер і виносний кронштейн, вони розташовані ексцентрично. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб ви могли, відкрутивши їх, розвернути вашу основу і винести на декілька міліметрів далі в бік, якщо вам це потрібно, далі в бік сам коліматорний приціл. Ну, це може знадобитися в якому випадку, в випадку там якихось особливостей анатомії, а також, якщо у вас вхідний окуляр вашого прицілу є досить масивним, або на місце розташування коліматора попадає важіль, такий от перемикання кратності, ну, або от подібне до 13 джеконі кільце регулювання яркості. От воно збільшує так немалий габарит діаметру прицілу загальний. Тобто, якщо вам потрібно поміняти винос в бік, дистанцію, відстань виносу, то ви відпускаєте ці болти, розвертаєте платформу і прикріплюєте назад кронштейн. Сам монтаж примітивний, до нисхочу. Конструкція взагалі, як бачите, проста і продумана, що мені сподобалося. От ви встановлюєте коліматорний приціл і затягуєте його рідними посадочними гвинтами монтажними. Ось таким чином. Отак, власне, виглядає вже змонтований приціл. Ну, все-таки вам продемонструю. А раптом вам виникне така потреба, то ви вже своїми очима на сові затягнуто. Да, на молоті працюють кріпкі хлопці. Так просто і не відкрутиш. Так. І друге. Все зроблено з великим запасом надійності, як бачите. Реально з великим. Так. Отже, отак, отаке ми маємо оригінальне розташування виносу. Зверніть увагу на цю відстань. Розібрали, перекрутили. І відстань збільшилася, тобто боковий винос вашого коліматорного прицілу став більшим. Ну, мені він не потрібен такий великий, тому повертаю все назад. Ну і підвищуюча проставка, нагадаю, ця проставка, вона не входила в серійний виріб і вона виготовлена на моє замовлення. От. Що ще хочу сказати. На даний момент цей виріб, оскільки він орієнтований більше на спортсменів, він серійно в каталог Молотгану не входить і виготовляється за спецзамовленням. Там від певної кількості, по-моєму, мінімум 10 штук в партії. Тому, якщо вам такий потрібен, то потрібно буде шукати його вже або на руках на вторинному ринку, ну або знайти 10 колег-однодумців, яким також потрібна така компоновка карабіну. Як бачите, певна перевага членство в спортивному стрілянському клубі, де ти швидко можеш зібрати однодумців, проявляється навіть в таких речах. Все. Затягнув. Продемонструю, як це буде виглядати на карабіні. Ні, трошки незручно, але тут вибирати не приходиться, бо зручно мені не видно вам, або навпаки. Фіксую. Воля!
Як бачите, важіль перемикання кратності доходить, в моєму випадку, до самого кінця, до першої кратності, і рухається зворотньо. При цьому коліматорний приціл не заважає. Отака цікава штуковина. Якщо вам раптом знадобиться такий варіант компоновки, ви вже знаєте, де його шукати. Ну, нарешті я маю умріяну можливість зробити отак, а потім знову так. Ну, а взагалі приємно, що Україна не пасе задніх в плані тюнінгу AR15, що в нас з'являються свої цікаві напрацювання, які доступні тільки українським стрільцям. Це може дати нам певну перевагу в конкуренції з балованими іноземцями. Ну, а взагалі, основна перевага – це тренування, тренування і тренування. І активна участь в змаганнях, про що я завжди кажу. Тому на цьому в мене все. Підписуйтесь, коментуйте, задавайте запитання. Можливо, ви мені підкажете ідею для якогось з наступних випусків. І традиційно тренуйтеся і відвідуйте змагання. На цьому в мене все. Па-па.